Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру Києва ФЕМ. Продовжуємо інформаційний день на хвилі. 98. Так само цей ефір транслюється паралельно в ефірі телеканалу Київ. Тому вітаю і телеглядачів і радіослухачів. Мене звати Олег Борисов. наступні півгодинки будемо з вами говорити на найактуальніші теми нашого міста. Ну і взагалі що в місті коїлося. Справа в тому, що вчора, 1 серпня, був день боротьби з раком легенів, і у Києві відбувся такий собі перформанс. Про нього більш детально будемо говорити з Симом Проскуровим, організатор проекту, диктор, що закашлявся до боротьби з раком легенів. Вітаю вас! Вітаю! Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Давайте для тих, хто не в курсі, трошечки нагадаємо, що сталося. Значить, у київському метро диктор, який озвучує станції метро, раптом закашлявся наприкінці оголошення до пасажирів. Я пропоную зараз послухати, як взагалі це відбувалося, і можливо хтось із вас. Вже це раніше чув. Будь ласка, давайте послухаємо і переходимо до розмов. Шановні пасажири, в касовій залі працюють автомати для оплати проїзду банківською карткою. Кашель, що не проходить або посилюється, може бути симптомом раку легені. Шановні пасажири, піклуйтеся про своє здоров'я і не забувайте регулярно відвідувати лікаря. Я повністю погоджуюсь, що ця соціальна реклама дуже сильно привертає увагу. Наскільки на цю проблему рак легенів треба звертати увагу, і як звертати увагу? Це давайте з узагальненого, а потім підемо вже по кластерам. Ну на цю проблему дійсно треба звертати увагу, оскільки рак легенів це найпоширеніший вид онкологічного захворювання. і, на жаль, найсмертельніший в Україні і в світі. Щороку діагностується приблизно 13 тисяч пацієнтів, і на жаль, ця хвороба забирає 9 тисяч життів кожного року, і в тому числі 70% з цих пацієнтів, які потрапляють до лікаря, вони вже перебувають на третій-четвертий стадіях захворювання. Тому це проблема вкрай важлива, вона вкрай актуальна, і ми вважаємо, що про це треба говорити, не зважаючи навіть на те, що це досить важка тема і важко сприймається у суспільстві. Давайте до цього проекту. Яка мета головна? Проекту Диктор, що закашлявся? Власне основною метою було і є привернення уваги населення до цієї хвороби оскільки, як вже вище я сказав, що це дійсно важлива і небезпечна. І, власне, ми цим перформансом захотіли в чергове повідомити населенню про те, що спілкуватися з лікарем і піклуватися про своє здоров'я є важливим і нормальним. Скажіть, будь ласка, чому саме Метрополітен вирішило обрати як такий майданчик, де провести таку соціальну ініціативу? А насправді Київський Метрополітен – це дуже гарний майданчик, де можна поспілкуватися з великою кількістю людей одночасно. І ну, якщо ми беремо там до уваги, що такі соціальні захворювання, вони по суті є частиною вже галусу, рутини, і люди не сприймають е цю інформацію досить е серйозно і активно, якраз у Київський метрополітен, де по суті реклама є частиною е шляху е пасажирів, власне е спілкування. І зміна а, риторики самого диктору якраз і вик... може викликати, і викликала, як ми побачили вже там на відео а, дуже цікаву До речі, і реакцію. Як реагували люди? Дуже цікаво. А насправді по різному а, ну. По перше, коли ти чуєш кашель в замкному середовищі під час ковіду викликає досить цікаві реакції. люди починають починати обертатися, шукати саме джерело цього кашля, коли вони вже зрозуміли, да що це був. Диктор, який далі вже поінформував про те, що кашель може бути симптомом раку легені, почали перешіптуватися між собою, говорити там люди. Знімали навушники, і ми от зупиняли декілька людей, запитували реакцію. І люди реагували так досить, що... збентежено, збентежено. Да, що вони дійсно не очікували такого почути саме в метро. Але також, на жаль, були люди, які просто не почули, враховуючи те факт, що вони там слухали дуже гучну музику. Або робили вигляд. Також була дуже цікава реакція, коли людина чує, в неї розширюються очі, і потім вона все ж таки намагається стримати себе і їхати далі, наче ні в чому не бувало. Я днями був на дитячій залізниці, і там, якщо знаєте, діти озвучують якраз прихід потяга, так. і дівчинка вона озвучувала прихід потяга, але через гучномовець, але забула номер потяга. І так запнулося, і одразу ми звикли чути риторику постійно. А тут, коли хтось спиняється або хтось збивається, одразу так прислуховуєшся і звертаєш на це увагу. До речі, щодо повернення вашого перформансу, диктор що закашлявся, це так само дуже сильно привертає увагу. Давайте далі. От привернуло увагу чи проводилася якась інформаційна кампанія, тому що згідно ваших слів, дуже сильна проблема, дуже велика, особливо для України рак легенів і захворюваність на нього. Ну так, дійсно, інформаційна кампанія проводилася, і, власне, перформанс-диктор, що закашився, є частиною великої інформаційної кампанії в рамках року обізнаності про рак легені. І саме ця кампанія вже триває з листопаду 2020 року і буде тривати до листопаду 2021 року. Оскільки ми вважаємо, що інформування про такі хвороби раз. На рік, в певний відведений день, це важливо, але це недостатньо. І тому ми започаткували цю кампанію. Ми створили разом з медиками інтернет-портал стопланкенсер.орг.юей, де можна побачити більшу детальну інформацію про захворювання, про її симптоми, про перебіг, що треба робити в випадку якихось відчуттів. Розкажіть, будь ласка, про е, обізнаність інформаційну. Ви заговорили, що зараз обізнаність іде. Чи люди знають, що таке рак легенів? Чи люди знають про симптоми? Перед початком саме. Цієї масштабної кампанії ми зробили невеличкі дослідження, щоб зрозуміти взагалі з чого ми стартуємо, з, з яких позицій, виявилось, що 60% відсотків опитаних людей взагалі не знають про симптоми, як вони виглядають про легенів. А 48% вісім взагалі вважають, що онкологія це 100% смертельна хвороба без жодних варіантів. Ну от, наприклад, я знаю банально, от симптом це кашель, але Кашель, це буває симптом простуди, звичайно. Буває там той самий коронавірус. Я коли хворів коронавірусом півроку тому у мене просто був бухикання. Знаєте таке? Тобто, у кожного по різному чи є якісь окреслені симптоми вже започаткування раку легенів. Ну, Так, дійсно, є окреслені е, симптоми. Власне, от якраз кашель, що не, довго не проходить або посилюється, це якраз може бути одним із симптомів. І от те, що ви якраз влучно сказали, е, на одній станції в нас був лікар Національного інституту раку, який якраз повідомив, що в рамках ковіду, коли люди Довго кашляли, зверталися до лікарів, проходили діагностику, і Національний інститут раку почав фіксувати велику кількість врав виявлення онкологічних захворювань на ранніх стадіях. І також існує ще цілий ряд медично описаних симптомів, такі як. Задишка, біль у грудях, власне, з ними можна знайомитися якраз на нашому порталі більш детально, тому що знаєш, біль у грудях теж буває різний, задишка теж буває різна. Тобто кашель теж може бути, от, який дуже довго mm -hmm. триває, посилюється з певним мокротинням, слабкість, набряки і так далі. Діагностувати періодичне проходження флюорографа допоможе чи ні? Діагностувати саме початок стадії. Ну тут ми би більше радили а, спілкуватися більш з сімейним лікарем, да, який а, може враху розуміючи. Які є симптом симптоми, може порадити більш конкретну якусь а, і більш точну діагностику, тому що так звично всі намагаються звернутися там до флюорограми, і по суті вона не є дуже показовою, і вона може може зафіксувати, а може й не зафіксувати. І тут я би радив би більше спілкуватися з сімейним лікарем, який може у разі випадку, наприклад, довгого кашлю вже направити на більш Складний аналіз, наприклад, там як е, КТ легені, і тоді вже більш детально дивитися на проблему. От перед тим як ну наприкінці ефіру, я хочу проговорити повністю, де ознайомитись, куди звертатися і чому варто відзначити і звернути на це увагу, але повертаючись до вашого перформансу, скажіть, будь ласка, як часто і як показують позитивно ці перформанси е, інформаційні? З обізнаністю людей, чи є можливо якась статистика, що там після таких от інформаційних кампаній більшість людей замислилась над цим, вирішила перевіритися, і так далі о, в нас зараз власне. Триває ряд а, перформансів, які після яких ми будемо робити заміри, але поки що ми можемо сказати в рамках а, коментарів та медійного покриття, і власне я б тут хотів би якраз сказати дуже подякувати вам, да про те, що якраз от а, ви та, також долучаєтесь до. Висловлення цих цих, цих проблем це соціальна ініціатива. Це ж про здоров'я йде мова. Тут не можна ні економити, ні ну, не ігнорувати. Так, але справа в тому, що якраз соціальні ініціативи дуже рідко мають дуже велике охоплення. Да? І от якраз такі перформанси от, в соціальних мережах ми отримали досить велику кількість позитивних. Коментарів, де люди кажуть, що дійсно саме таким чином і треба говорити про ці речі, тому що в здоров'я це важливо, і коли вони потрапляють в якийсь а, перформанс, де вони отримують певний досвід, а, це дозволяє замислюватись. І так само, коли вони бачать, що медійна підтримка, що по телеканалам такі речі показують, і говорять про те, що це є дійсно важливим. Ну, от. Тому е, поки що ми можемо говорити по великій кількості позитивних. Е, Відкликів, і а вже наприкінці нашої е, кампанії ми будемо робити замір вже не просто скільки людей погодилось про те, що піклуватися про здоров'я – це важливо а будемо робити, робити замір е, власне, скільки людей почали задавати ці питання своїм лікарям. Скільки як як зміниться статистика виявленості в національному інституту раку? Тому ми до цього ще будемо підходити, оскільки ця ініціатива триває рік. Я пам'ятаю вже давненько, так на цигаркових обгортках пишуть, що куріння спричиняє або може призвести до раку легенів. Чи можете ви сказати про причини, що може викликати рак легенів? Що може бути збудником його? Тому що, наскільки я правильно розумію, навіть повністю здорові люди інколи хворіють на рак легенів. Не обов'язково це мають бути е, чинники такі. Фізичні там сигарети, цигарки, там я не на нездорове повітря, і так далі. Ну дійсно в, е, є декілька групів ризику. Е, хто може захворіти? Дійсно, це в більшості це може бути курці, які палять більше там ніж 30 пачку років, і е, які або які кинули палити там 15, вже 15 років. Там як правило, ці люди десь в віковій групі 55 років, Років і але тим не менше, з 10% пацієнтів, які діагностуються, які ніколи в житті не курили? Тобто, це може бути і генетика, це може бути і власне робота з великої кількості хімічних чинників, або просто пил та дизельне викидень. Навіть так скажіть тоді, будь ласка, ще чи яким чином можна себе обезпечити? От, ну от я для прикладу скажу: наприклад, якщо йде мова про коронавірус, ми всі знаємо носити маски, уникати громадських місць, там дезінфікувати руки, мити руки і бажано періодично оглядатися у лікаря. Так само, як тут можна себе обезпечити? Ну, власне, онкологічні захворювання, на відміну від вірусних захворювань, да, вони не передаються через повітря. Вони по суті можуть бути спровоковані певними чином. Звичайно, а в базовому форматі краще дотримуватися здорової дієти, бажано не працювати в місцях, де може бути підвищена радіація чи пил, ну тобто збудники. А найголовніше і найосновніше це по суті планові візити до лікаря і, хоча б раз на рік, проходити обстеження, і це б дозволить, як мінімум, виявити на ранніх стадіях що є власне, великовним. І давайте до цифр статистика захворюваності. Ви на початку ефіру вже про це говорили. Зараз давайте окремо. Статистика, вікова категорія, якщо є така можливість пояснити. Ну, статистика досить вражаюча. Її можна подивитися якраз на нашому порталі або на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я України. Щороку приблизно 13 тисяч людей діагностуються, 9 тисяч, на жаль. Ця хвороба забирає життів, і 70% з цих е людей потрапляють на останніх стадіях. Тобто, тут я не знаю, чи можна так взагалі казати, да, але завдяки ковіду, е дуже багато пацієнтів зараз виявляється на ранніх стадіях, тому що е йдуть дуже. Е Вчасно ці діагностичні якісь речі відповідно mm -hmm. до ковіду до речі, от так само десь бачив статистику, що через ковід всіх весь світ привчили мити руки, і кількість захворівших на там шлункові там хвороби ну там усілякі, да ті хвороби, які передаються якраз через брудні руки, вони зменшились. Тобто в чомусь знаєте, от ну не можна так говорити завдяки ковіду. Да? Але в даному випадку коронавірус змушує людей діагностуватися і міні мінімізувати контакти, від того мінімізувати захворювання на різні хвороби. А, так про статистику проговорили. У мене ще от питання, якраз 4 хвилини до завершення ефіру лишається. А, дуже важлива комунікація. Озвучте, будь ласка, ще раз, де можна е, звернутися на який сайт. А ми зі свого боку у нас є наш студійний вайбер. До речі, його номер нагадаю 098 009 98 98 Ми нашим слухачам, які цікавляться тією чи іншою інформацією, кидаємо пряме посилання їм в особисті повідомлення, де можна ознайомитись з інформацією, е, де можна ознайомитись з консультацією, можливо, якась є, тому що ні для кого не секрет. Наші люди, українці, вони ліняться, вони до лікаря не ходять. Тільки коронавірус змус. Всіх підписати декларації сімейним лікарем. Давайте говорити правді в очі. Де можна ознайомитись? Озвучте контакти, сайти, гарячі лінія, можливо. Ну разом з медиками ми створили портал стопланкансер.орг.юей. Там є вся інформація, яка потрібна для того, щоб зрозуміти, яка симптоматика для людей, які не хворіють. Також є інформація для людей, які можуть щось вже відчувати, і вони можуть там знайти інтерактивну мапу, де є якісь діагностичні центри. А найбільший і найосновніший ресурс по інформації це сімейний лікар. Як це парадоксально може не звучати, як ми підписали ці декларації з лікарями? От, власне, і давайте ними користуватися і спілкуватися з лікарем, тому що вони професійні люди, і спілкуватися з лікарем це нормально. Дякую вам дуже одразу. Хочу ще раз сказати, що якщо у вас наші слухачі або телеглядачі з'явилося питання, якщо ви хочете продіагностуватися, якщо хочете просто прочитати інформацію про рак легенів, тому що ця тема болюча дуже сильно в Україні. Будь ласка, напишіть на наш студійний вайбер. Номер нашого вайберу наші телеглядачі можуть бачити на екрані для радіослухачів. Його озвучу 098 009 98 98 Саме зараз от з паном Максимом ми обміняємося усіма контактами, обміняємося всією інформацією і вам в особисті повідомлення через наш вайбер. Я всю інформацію скину. Будь ласка, пишіть, бачу вже кілька повідомлень прийшло. Продовжуйте надсилати. Я обов'язково. Ну, ми будемо таким інформаційним майданчиком. Дуже вам дякую за це, а, пане Максиме. Якщо є можливо вже плани на майбутні перформанси, проанонсуйте, будь ласка. А, дійсно є, як я вже казав, що до, до листопада 2021 року. Але як ви вже бачили, ми робимо перформанси зненацька, тому я би все ж таки хотів би залишити деталі в секреті. Вони будуть їх буде декілька. Вони будуть дуже цікаві, нестандартні. За ними може слідкувати в наших соцмережах «Рош Україна» на Фейсбуці. Де можна отримати або запрошення, або якусь інформацію, де саме щось можливо відбудеться, в якій точці країни. Дякую вам дуже я нагадаю, що Максим Проскуров, організатор проєкту Диктор, що закашлявся до дня боротьби з раком легенів, був гостем нашої студії. Дякую вам дуже. Дуже вам дякую. і будь ласка. Ми в інформаційному майданчику для вас двері завжди відкриті. Будь-яким вам приходьте. Ми обов'язково будемо підтримувати це в інформаційному просторі, тому що це важливо. Це наше здоров'я, а здоров'я це життя. Дякую вам дуже, пане Максим. Дуже Дякую. Ну що ж, друзі, я ще раз нагадаю, що абсолютно кожна людина отримує фідбеком в свої особисті повідомлення. Всю інформацію. Яка вас зацікавила 098 009 98 98, номер нашого вайберу. Надсилайте і, будь ласка, якщо ви маєте свого сімейного лікаря, запишіться на прийом. Це 15 хвилин. Приділіть увагу своєму здоров'ю, щоб потім не було біди. Дякую дуже. Нагадаю, повтор цього ефіру. Ви можете дивитися в ефірі телеканалу Київ та на YouTube каналі Київ ФМ. І там всі подробиці будуть для вас. Дякую, що були разом із нами. Києва ми там, де новини міста.